Зима з літом зустрічаються, зима з літом сперечаються. Кому йти, кому вертатися, кожен хоче з них зостатися. Давайте покличемо зиму і подякуємо їй, що вона завітала до нас з снігом, з морозом і принесла нам стільки радощів. Та хто тут мене кличе? Бачите, зима до нас прийшла. Кликали її? Давайте зимі розкажемо більше. Давайте. Де ми? Та не гляну, а на дворі всюди я бачу білий коні. Ліс і поле, і дібро, білий одягни охіду. І сніжки ця башки розсоль. І замотри дитя і сон. І морозне лобоє, і вітер поноху. А Ріма? Де? Не на ти, зимонько снігами, а прийди йди до нас веселими віснями. Та хто тут кличе мене? Іду, снігу на мету, з вами разом потанцюю, бо ще силу свою чую. Давайте, заспіваємо місяць. Та все ж весна не за горами.
прийшов час, мені вже весну зустрічати. А як же? Сьогодні ж ти з весною зустрічаєшся. І силами маєш помірятися. От воно як. Ми ще подивимось, хто з нас сильніший. Заховати. Не будемо нас з вами гратися, зі мною змагатися. Ні! Діти, що ж нам робити? Зима пішла, весну баба Яга вкрала. Давайте покличемо весну. Можливо, вона нас почує. І ми її почекаємо, погукаємо, а весна втече від злої баби Яги. Давайте встанемо всі на ніжки і покличемо, закличку поспіваємо, позвемо нашу весну. I'm sorry.
зима замалювали квіточку. А я не встигла, все-таки зима здає свої позиції. Так, склали олівчики всі в стаканчик. Закрили фломастер і склали в стаканчик. Молодці! Один бал весні. Весна, зима, забирайте свої команди і вставайте на той край зали. Команди, не переплутайтеся, хто був з весною, той з весною залишився. У вас, у кожного у зимової команди є частинки сніжинки, а в весняної команди частинки квіточки. От зараз ми побачимо, хто перший складе квіточку весна чи зима сніжинку. Тільки запам'ятайте, обов'язково по одному. Пробігли, поклали, вернулися, потім тільки наступний біжить. Зрозуміли? Так. Раз, два, три, почали! По одному! Чим зима залишився. І ще один конкурс. Хто кого переможен? Раз, два, три. Почали! Thank you.
пора йти. Дітки, давайте потанцюємо весняний хоровод. Стали з We
наче човен, човен без весла, човен без весла, човен без весла. А на землю приходить знову ніжна чарівна, ніжна чарівна дівчина весна. І танцює вона до ранку, спокою не зна, спокою не зна, спокою не зна. І співає свою веснянку, ніжна чарівна, ніжна чарівна дівчина весна. Дівчина, дівчина, юна весна, звідки приходить ніхто не зна, звідки приходить ніхто не зна. Дівчина, дівчина, юна весна, дівчина, дівчина, юна весна, звідки приходить ніхто не зна, звідки приходить ніхто не зна. Дівчина, дівчина, юна весна. Ой, палає веселка в небі, і дзвенить струна, і дзвенить струна, і дзвенить струна.